Відносно заготівлі лісу, то заготовляємо ми порядка 1 300 000 кубов в рік. Тобто то десь ми використовуємо порядка десь 60% приросту. Європа використовує 70-80 і більше на сьогоднішній час. Відносно самовільних рубок, як ви називаєте, ну незаконні рубки, правильно скажемо так, вони є. Є на сьогодні на Закарпатті, ми їх виявляємо. Як ми, так десь допомагають нам у цьому плані правоохоронні органи, правоохоронні структури. Називати по кількості, то я можу назвати 15-й рік, за 2015 рік, їх було виявлено порядка 3,5 тисяч кубометрів самовільних рубок, незаконних рубок на території всіх наших підприємств. Тобто всіх наших підприємств. Більша частина з них – це рубки, які виявила лісова охорона, які заактовані і передані в правоохоронні органи на виявлені особи, тобто які були виявлені нами в лісі. Зараз ця робота, ну, в принципі, це робота наша, робота лісової охорони, яка продовжується кожен день. На сьогодні є порядка 300 кубометрів уже з початку року, це нами виявлено. І я думаю, що, ну, я далекий від того, що їх буде менше. Зараз наразі йде прийомопередача агролісів, де, ну, достатньо відчутні, присутні ці самовільні рубки. Тому що, я би сказав так, що весь лісфонд агролісу знаходиться в межах сіл, селищ, міст. Тобто більш такий легкий доступ населення до лісового фонду. Нами створені рейдові бригади. Ми співпрацюємо із правоохоронними органами на предмет виявлення або затримання навіть уже. Є й такі випадки, коли затримані спільно лісовою охороною з правоохоронними органами затримані автомашини, скажімо, з нелегальним лісом, порушені кримінальні справи. Їх є декілька зараз на протязі з початку року. Ну, це на сьогодні така ситуація. Самовільна рубка в більшості випадків виявляється лісовою охороною. Якщо самовільна рубка виявлена в лісовому фонді нашими працівниками управління або перевіркою, яка йде спільно з правоохоронними органами, у якогось з наших працівників, то тоді однозначно, що наш працівник підтягається до відповідальності. Відповідальність або адміністративної, або кримінальної. Якщо назвати точні цифри, по 2015 року, то з нашої лісової охорони 14 чоловік є звільнених. Ну, я зараз не буду називати по посадах, там, це починаючи від лісника, від майстра лісу, помічника лісничого, 97 чоловік притягнуто до відповідальності, тобто, як мінімум, дістали догану або навіть понижені в посаді, за рахунок, десь, скажімо, халатного відношення до своєї роботи. Закарпатське обласне управління, це є підприємства, які підпорядковані нам, плюс агроліси, які зараз стадії прийому передачі, і державне підприємство Закарпатських агролісів в стадії банкрутства, загальна площа складає 595 тисяч гектарів. Говорити про те, що площа змінюється плюс-мінус, такого нема. Площа стала. То, що проводиться заготівля лісів, заготівля лісу, я би сказав так. Ми говоримо рубка, але я би назвав правильніше заготівля, то воно так і є. Так і є, і я вже, як я вже сказав, ми заготовляємо в рік порядка 1 300 000 кубометрів. І ще раз наголошую на тому, що це є використання приросту на рівні Закарпаття, а прирост – це десь порядка до 5 кубометрів на гектарі. Ви можете перевести оці практично почти 600 тисяч гектарів, які є в нашому підпорядкуванні, до 5 тисяч, по європейських стандартах чуть більше, до 7 кубометрів на гектарі. То ми використовуємо приросту всього 60%, десь около 60%. Більше 60% використання приросту є на Закарпатті. Суцільні рубки ми проводимо. Як сьогодні ми вже говорили тут, що від цього методу постепенно. Ми не можемо то зробити сьогодні за один день і не зможемо зробити навіть за 5, можливо і за 10. Але постепенно нам треба від того відходити і переходити на стале використання лісового ресурсу. То, про що сьогодні говорила, на вибірковий спосіб рубання, скажімо так, аби було для нас якісніше. Але це все потребує для нас, як нових технологій,
як будівництво тих самих лісових доріг, про які ми сьогодні говоримо, що десь і вони створюють відповідний дисбаланс. За 2015 рік суцільні рубки, які було зроблено, скільки суцільними рубками, становить 3,5 тисячі гектарів. І ці 3,5 тисячі гектарів на протязі зараз весняної лісокультурної компанії будуть всі засаджені. Ми плануємо використати десь приблизно до 10 мільйонів штук саджанців. Всі суцільні зруби, які були в 2015 році, зараз на протязі 2016 року лісокультурної компанії будуть всі засаджені лісом, який ми, всі саджанці ми вирощуємо у своїх розсадниках, де буде йти природні поновлення, де буде штучна посадка лісу.